дякую вам, що сьогодні зробили таку прекрасну організацію. І наші талановиті діти Козадецької об'єднаної територіальної громади будуть мати змогу подивитися концерт, який підготувала Козелинська дитяча музична школа. Хочу сказати, що впродовж багатьох років такі звітні концерти не проводили у нас у районному будинку культури. А це дуже колись була така гарна традиція. І ось з утворенням Козелецької об'єднаної територіальної громади ми робимо таке оновлення, відродження, бо як кажуть науковою мовою, таке красиве слово, ренесанс такого прекрасного дитячого музичного мистецтва. Цей концерт ми назвали «Маленькі музиканти за європейську Україну», тому що багато хто з вас знає, що буквально цієї суботи був у нас в Україні, відбувався День Європи. В Європі цей день святкується 9 травня, а у нас святкують у 3 суботу травня. І ось ми дали таку тематичну назву. Але я ще хочу сказати, що сьогодні є такий у нас в Україні день, визначають День Героя. А День Героя – це такий прекрасний день, коли ми вшановуємо пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя, хто поклав свою долю на вінець нашої України, за нашу Україну, хто допоміг вам бути сьогодні вільними, жити в прекрасній, квітучій Україні. І хочу сказати ще, що сьогодні оці дітки, які будуть виступати на сцені, вони є також героями, а не ще маленькими героями. І слава Богу, не тому, що вони там віддають комусь своє життя, а віддають своє життя саме його величності музичному мистецтву. Тому що кожна дитина, яка йде в школу, не завжди в музичну школу, не завжди її може закінчити. От. А ті дітки, звичайно, хто досягає такого прекрасного рівня, закінчує музичну школу, отримує свідоцтво про закінчення музичної школи, звичайно, це вже є великі герої, тому що не лише потрібно родитися з талантом, а треба перебороти себе, свої лінощі, щоб стати гарним таким вже великим офіцером з початковою, підкреслюю, музичною освітою. І ось скоро ви вже будете мати змогу прийти і записатися до нашої дитячої музичної школи. У музичній школі, ви знаєте, що є такі фігменти, як, наприклад, фортепіано, далі, у нас існує відділ духових інструментів, це клас блокфлейти, інструмент, з якого починають маленькі діточки навчатися гри вже на більш професійних фахових інструментах, таких як, наприклад, гобой, кларнет, саксофон, тромбон, туба і так далі. Є дуже-дуже багато музичних інструментів духових. А потім у нас ще існує клас гітари, існує клас домри, ви можете також виявити бажання вчитися на цих інструментах. Звичайно, в нас навчають вокалу, а ще у нас у музичній школі є такі обов'язкові предмети, наприклад, як сольфеджо і музична література. А з цього року наше Міністерство культури України зробило уже і урок сольфеджо у молодших класах буде називатися музична грамота та практичне музикування. А музична література у учневих класах буде називатися, такі цікаві буде бесіди про музику. От, а потім далі вже хто буде старший, який буде знову вивчати сольфеджо, музичну літературу, і хто буде хотіти вступати до, наприклад, музичного коледжу, ці предмети треба буде також обов'язково вивчати. Зрозуміло? Так. Також, звичайно, що у нас існує клас скрипки, далі у нас ще є, наприклад, клас хор. От, тобто у нас музична школа комплектована дуже гарно. Ми зараз усіляко встановлювати наш заклад новими музичними інструментами. От, і будемо все намагатися робити для того, щоб ваше навчання у Козелецькій дитячій музичній школі було максимально комфортним. Так? У вас на навчання у цей гарний мистецький заклад, якому вже більше ніж 50 років. А зараз, перед тим, як розпочати концерт, я дуже вас всіх попрошу, ви у нас всі мобільні платформи. Не чую. Так, так, зараз зверніть, будь ласка, ваші мобільні телефончики. Вимкніть їх, будь ласка, на беззвучний режим або на віброрежим. Швидесенько всі взяли це, зробили. Так, заховали їх до себе в рюкзачі.
ніякому разі не розмовляти. Це вже буде свідчити про модель вашої європейської поведінки. І ви вже будете себе уявляти маленькими європейцями. А ще ні в якому разі не ходити під час виступів людей по цій комфортній залі. Зрозуміли? Обов'язково дочекатися, поки закінчиться гра на тому чи на іншому інструменті, той чи інший момент, а потім, якщо вас дуже-дуже вже комусь захочеться вийти, тресі розставили на носочках, вийшли з зали, а потім прийшли на місце також після того, як прозвучав той чи інший номер. Домовилися? Будемо вчитися гарній поведінці. І я дуже сьогодні сподіваюся, що в нашій залі буде тепла, твоя, атмосфера волі і прекрасна. Музики. Все. Йде до концерту. Всім бажаю гарного настрою. На сцену запрошуємо лауреата обласних конкурсів хорового мистецтва, хор музичної школи «Світанок», художній керівник Оксана Крафт, концертмейстер Оксана Романцова. Музика лісової, слова Корнієнко. Сонячна мрія. Thank you.
Косилова Зозуля виконує лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів, учениця 2 класу Марія Щербина, клас викладача Мороз Любові Вікторівни. Thank you.
Денис Алексеєв. Клас викладача.
Янко «Романс» виконує лауреат обласних та всеукраїнських конкурсів учениця 7 класу Катерина Софієнко. Клас викладача Лариси Миколаївни Циганенко, концертмейстер Крафт Оксана Андріївна. Thank you.
Шановні гості, любі діти, просимо повної тиші в залі. Поважайте, будь ласка, труд наших лауреатів та викладачів і підтримуйте їх бурхливими оплесками. Наша концертна програма продовжується. Українська народна пісня «Черевички» виконує лауреат обласних та всеукраїнських міжнародних конкурсів вокальний ансамбль «Світанок», керівник Оксана Храст. Thank you.
33-го класу Анна Іваниць. Клас викладача Петренко Людмили Іванівни. Thank you.
справи. Виконувала рад обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів учениці 7 класу Олеся Ковальчук, клас викладача Тарасенко Ірини Андріївни. Thank you.
учень 3 класу Дмитро Дубів. Клас викладача Симоненко Ларисі Миколаївні.
Нета Барзилай. Той виконує лауреат обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів учениця 4 класу Вікторія Кульбако. Клас викладача Крафт Оксани Андріївни. Thank you.
«Діамант». Виконує лауреат обласних конкурсів вокального мистецтва, учениця 5 класу Крістіна Свинар, клас викладача Петренко Людмили Іванівні.
казати про нашу музичну школу. У музичній Козелецькій музичній школі навчається понад 150 учнів. Також тут працюють висококваліфіковані педагоги, їх 16. Цьогоріч учні нашої школи взяли найактивнішу участь у конкурсах різного рівня. Загалом, включаючи хорові колективи, прийняли участь понад 50 чоловік, стали лауреатами понад 40. Наша школа радо відкриває двері кожного вересня і радо зустрічає нових учнів для нових звершень. Медзакапо Боліро Толєдо виконує ансамбль народних інструментів. Керівник Циганенко Лариса Миколаївна, концертмейстер Крафт Оксана Андріївна. На цьому наша концертна програма завершена. Дякую.